З 4 по 9 липня на шосейних трасах Львівської області пройшов чемпіонат України з велосипедного спорту у багатоденній вологонці, індивідуальній гонці вгору юніори-жінки. Організатори чемпіонату – Міністерство молоді та спорту України, Управління фізичної культури і спорту Львівської облдержадміністрації та Федерація велосипедного спорту Львівської області. Змагання проходили на території Пустомитівського, Перемишлянського, Кам'янка-Бузького та Радехівського районів. 9 липня на автотрасі у селі Вислобоках стартував 5-й етап велогонки, змагальна дистанція якої становила 130 кілометрів і пролягала через село Жовтанці, міста Кам'янка-Бузька, Радехів, село Стоянів і у зворотньому напрямку. До Радехова велосипедисти прибули згідно з розкладом велогонки близько 12-ї години дня і на повній швидкості промчали по вулиці Львівській. Вітальними вигуками «Слава Україні! Героям слава!» синьо-жовтими повітряними кульками і прапорцями їх зустріли невеличкі розрізнені групи радехівчан. Гостинно велогонку зустріли і провели стоянівські селяни. Дочекавшись своїх велогероїв на зворотньому шляху зі Стоянова, радехівчани уже в більшій кількості підбадьорливими вигуками бажали їм щасливої дороги.